Успішний бізнес. Мешканець Львівщини і двоє прикарпатців організували нелегальне переправлення чоловіків призовного віку за кордон. За можливість уникнути мобілізації, ухилянтам доводиться широко відкривати гаманці. За вивезення через кордон одного ухилянта брали 4 тисячі доларів. Організатори схеми виготовляли для клієнтів фіктивні документи про те, що вони нібито є волонтерами або водіями волонтерських організацій. У якості прикриття використовували два благодійних фонди. Фігуранти через можливих спільників неправомірно вносили до системи шлях інформацію про осіб, як про волонтерів, що виїжджають за кордон за гуманітарною допомогою. Це надавало їм право для безперешкодного перетину кордону в пунктах пропуску. Поліціянти спільно з СБУ затримали горе бізнесменів на Гарячому. Вони якраз організовували переправлення з України 5 чоловіків призовного віку, яким в умовах військового стану заборонено покидати територію держави. Правоохоронці не лише затримали фігурантів, а й отримали прямі докази їхньої оборудки. У фігурантів вилучили мобільні телефони з доказами протиправної діяльності, грошові кошти, отримані внаслідок оборудок, а також автомобілі, які вони використовували під час вчинення злочину. Трьом фігурантам повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу «Незаконне переправлення осіб через державний кордон». Слідчі готують клопотання до суду про обрання запобіжного заходу підозрюваним у вигляді тримання під вартою. Їм загрожує від 7 до 9 років ув'язнення з конфіскацією майна. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.